щенячий патруль у кіно. Гонщик, ти нам потрібен! Зустрічайте поліцейський автомобіль-трансформер Гонщика «Делюкс» зі світловими та звуковими ефектами. Вау! Потрібне захисне покриття! Увімкнути режим броні! Ніщо не може зупинити Гонщика! Там! Тепер запускаємо диски та рушаємо далі! Здається, ми не проїдемо! Настав час використати мотоцикл! Подивіться, як далеко він поїхав! Вау! Ура! Ми на місці! Поліцейський автомобіль-трансформер Гонщика «Делюкс». Купуємо в магазинах України.